Наступне повідомлення звучить як прогноз погоди з фантастичного фільму. У п'ятницю зранку на території від Північної Канади до мису Горн у Південній Америці очікуються опади метеоритів та металевих уламків. Але це справжнє повідомлення науковців НАСА, які попереджають, що наприкінці тижня на Землю впаде величезний супутник, який понад 20 років літав на земній орбіті, але тепер вийшов з-під контролю і падає. Чого чекати з неба, розповідає Тетяна Ворожко. Куди впадуть уламки супутника, зараз ще невідомо. Космічний апарат рухається, обертаючись навколо своєї осі, і його траєкторія змінюється кожні півтори години. Точне місце падіння вчені знатимуть не раніше, ніж за 2 години до удару. Опускаючись нижче в атмосферу, супутник поступово втрачає швидкість. Тоді, виходячи з траєкторії орбіти супутника, ми зможемо визначити, яка частина Землі постраждає. Метеорологічний супутник був запущений з шатла Discovery ще у 1991 році. Тоді інженери ще не знали, як безпечно вивезти супутник, що вже своє відпрацював з орбіти. У 1979 році НАСА вже мало подібну проблему. Тоді на Землю впали уламки орбітальної станції Skylab. У 2003-му уламки шатла Columbia впали на значну площу у штаті Каліфорнія, пошкодивши чимало будинків. Щодня на Землю падає 150 тонн метеоритів – великих та маленьких. Більшість з них згорає в атмосфері. Так само основна частина супутника згорить, увійшовши в земну атмосферу. Ми передбачаємо, що 26 уламків уціліють і наближатимуться до поверхні Землі зі швидкістю від десятків до сотень кілометрів на годину. Передбачається, що Землі досягнуть уламки вагою від 200 грамів до 150 кілограмів. Ймовірність того, що хоча б одна людина з 7 мільярдів мешканців планети загине від потрапляння у неї одного з цих уламків, невелика. Один з понад 3 тисяч. І після того, як ці уламки впадуть, НАСА запевняє, що вони продовжуватимуть уважно спостерігати за іншими 22 тисячами шматками космічного сміття, що зараз літають навколо планети Земля. Тетяна Ворожко, «Голос Америки».